Волонтери Закарпаття продовжують відправляти гуманітарну допомогу для наших захисників у найгарячіші точки фронту. З перших днів почали турбуватися про наших хлопців. Тому ми теж докладаємо змоги, докладаємо своєї турботи, щоб усе було, ну, як кажуть, хлопцям було там гарно, щоб вони пам'ятали, що тил – це дуже така, ну, надійна структура, від якої буде зависити там їхнє життя. Список необхідних для військових речей великий, але, не дивлячись на це, учасники організації роблять все можливе, щоб забезпечити воїнів всім необхідним. Нам допомагають так, як звичайні люди, так нам і допомагають партнери із-за кордону. У нас дуже багато знайомих і родичів на передовій, то ми, як уже дівчинка сказала, сарафанне радіо. Ми друг другу передаємо, ходимо, питаємо, просимо, хто що може. Вони нам телефонують або пишуть, що їм потрібно. Хоч роботи багато, та для волонтерів вона не є складною, адже вони по-справжньому люблять свою справу. Я дуже рада, що я можу допомогти хоч краплиночкою, хоч малюсінька така допомога. Якщо кожен з нас допоможе хоч трошечки, хоч одному солдатові, як кажуть, йому то воздасться. Цього разу передали речі першої необхідності. Сьогодні ми збирали посилки, які були відправлені хлопцям. Там і одяг теплий, і карімати, і грілки для того, щоб можна було зігрітися, обігрітися, свічки окопні, якісь такі гарні, як вони кажуть, бомбічні вітаміни. Це карпатські трави, чаї, горіхи. Дуже от сьогодні багато ліків дали. Захисники та їх родини дуже вдячні благодійникам за їх підтримку. Звичайно, дуже приємно, бо, по-перше, це турбота, да, і це наша єдність. Люди з Західної України турбуються про людей зі Східної України. Це дуже приємно і це дійсно допомагає хлопцям відчувати, що вони не самотні, що про них турбуються. А по-друге, це та допомога, яку складно знайти в якомусь іншому місці, бо я тут знаходжуся, мій чоловік знаходиться на сході, і мені допомагають тут знаходити те, що йому там дійсно потрібно. Долучитися до організації «Волонтери Закарпаття» може кожен, хто хоче підтримати наших захисників та допомогти їм наблизити довгоочікувану перемогу.